مدرسة مدرو يوكرين كروسفيت اوبن 2020 20.1 важно что там ничего страшного снова на ничто будет. Теперь так мы на себе штаны. Так, чтобы было вымотаемо и штаны, хорошо? Так, выходит, я ставлю теперь, правильно? Сейчас? Я ставлю уже и... Да. Я ставлю. Секунду. Включай музычку. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Раз. Раз. Два. Три. Чотири. Пять. Шесть. Семь. Восемь. Девять. Десять. Раз. Два. Три. Четыре. П'ять, шість, сім, вісім, хвилина двадцять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Шість, сім, вісім. Давай, давай. Два, сімнадцять. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Три закрив. Раз, два, три. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Давай, давай. Раз, два, три. Чотири, п'ять, шість, сім,
8, 9, останній, 10, 4, закрив, 4 хвилини, 5 секунд, давай, раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 4.30, давай, раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, давай, 10, 5, 15, половина пройдена, давай, раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, останній, 8. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Посунься до стіни, ти занадто близько сюди селишся. Хорошо. 6 закрито, ще 4. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 7 хвилин, давай, сьомий раунд, раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, давай, 8, 9, 10, 7 є, ще 3, майже 8 хвилин, давай, раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, далі штангу відкати, давай, раз, 2, 3, давай, 4,
5. 6. 7. 8. Давай-давай. 9. И останній. Давай-давай. Давай ще два раунди. Терпи. 9-20. Можеш, зберись, зберись, зберись. Давай. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Останній. 8. Давай, давай, давай. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Сім. Вісім. Дев'ять. Давай, давай. Десять. Давай, давай. 10-40. Останній. Останній підхід. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Останній. 8. Відкати штангу і роби бьор. Пішов, пішов, пішов. Раз. Давай, давай. До кінця, до кінця. Швидше. Два. Давай, давай. Три. Чотири. Давай, давай. І 5. І 6. 7. 8. Зроби ще один, бо там не видно ще дві ноги. Ще один зроби. Зроби ще один. Отак. Все, я більше нічого не маю знімати, да? Ваші враження після Open 20.1?